Різдвяний павук у Кропивницькому майстриня з Харкова навчає охочих робити власноруч старовинну святкову прикрасу української оселі. Таємниці виготовлення різдвяного павука у сюжеті Олени Бринзи. Для першого павука я раджу взяти просто звичайні кактильні трубочки, 50 трубочок. Ще нам знадобиться товстенька цупка бавовняна ниточка, не слизька, знадобиться товстенька голка і ножиці. А ще потрібні любов та натхнення додає майстриня з Харкова Ганна на безкоштовному майстер-класі з виготовлення різдвяного павука у Кропивницькому. Декілька десятків людей опановують нову техніку та знайомляться з традиціями пращурів. Павука точно роблю вперше. Я взагалі цікавлюся арт-терапією, працюю з дітьми, але таке я ще не робила. Тому все нове я хочу попробувати для того, щоб використати потім з таким же задоволенням. А ще такі заняття заспокоюють та розслабляють, додають переселенці, які нині живуть у Кропивницькому. Мені в основному з дитинства подобаються такі роботи рукодільні. І мені це цікаво, нова техніка. Цікаво складання, це як конструктор, а так не складно. Як же роблять різдвяного павука? Спершу із соломинок складають трикутники, з них ромби, а з ромбів – пірамідки. Павук, я не можу сказати, яким він має бути таким, яким хоче його автор. Тобто можна зупинитися на найпростішій конструкції, підписати її, і це вже, в принципі, павук. Але можна прикрашати не тільки конструкціями, не тільки тими елементами із соломи. Можна прикрашати намистинками, квітами, чим завгодно. Різдвяний павук – це в давнину була і іграшка, і прикраса, і оберіг, каже майстриня Ганна. Насправді його наші прадавні українці робили не з коктейльних трубочок, вони робили це з соломи. Вони робили дуже складні, красиві просторові конструкції і підвішували в центрі хати, в центрі кімнати під сволок. І цей павук вважається, що він так колихався і збирав весь негатив, який міг бути в тій хаті. Його вішали перед Різдвом, він потім висів весь рік і наприкінці року його спалювали і на його місці вішали новий павук. Вважалося, що він очищує і гармонізує простір. Цей майстер-клас викликав справжнє захоплення кропивничан, тож харківська майстриня вже запланувала ще одне заняття. З вірою в перемогу з Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».